Ірина Кухіна в органах самоврядування працює 23 роки. З них 11 на посаді секретарки Галицинівської сільської ради. Говорить, за час децентралізації в громаді покращились освіта, медицина тощо. На сьогоднішній день змінилися населені пункти, які прийшли до складу Галицинівської сільської ради. І це, скажімо, стало в нагоду тим сільським радам, які отримали більш допомогу, надану їм. Ту, що вони мали, були дотаційні сільські ради, але на сьогоднішній день вони процвітають. Я хочу сказати, що на сьогоднішній день депутатський корпус злагоджено працює. Немає, скажімо так, що в те село більше, в те менше. Розглядаються всі болючі проблеми і вирішується, куди краще і в першу чергу надати ту допомогу. Наталія Панашій 20 років працювала в освіті. У 2010 році її обрали Лиманівською сільською головою. З 2017 року працює на посаді старости сіл Лимани та Лупареве. Коли я прийшла в 2010 році на роботу, то бюджет сільської ради на той час не дотягував 600 тисяч. Поступово до кінця 2016 року ми його збільшили до 4,5 мільйонів. А на сьогодні тільки об'їжджаючи в суботу школи, садочки, я чула, які бюджети на заклади. Наприклад, Галицинівський дитячий садочок, бюджет його 4 мільйони. Уявіть, два села той раз, а зараз це тільки дитячий садок. Наталія Панашій говорить і про проблеми, з якими стикаються жителі сіл. На нашій території велика просто проблема, що більшість житлових будинків на сьогодні не оформлені як право власності. Ну, от так сталося. Тому намагаюся людям роз'яснювати, що це дуже необхідно, що закони міняються. Беріть, оформляйте право власності на будинки, на свої земельні ділянки, щоб в майбутньому їх не втратити. В планах Наталії Панашій – розвивати туризм. В перспективі ми хочемо розвивати туризм на нашій території, тому що біля лиману завжди гарні краєвиди, біля лиману є що показати. І окрім того, на нашій території знаходяться маяки, які в людей, в других просто їх немає. І крім цього, є ще в нас і ліс, є річка, і все для того, щоб ми розвивали на нашій території туризм. Об'єднана територіальна громада набула повноважень і тепер може розпоряджатися землями державної власності в межах їх територій. В цьому році було прийнято закон щодо передачі всіх земель в комунальну власність, територіальним громадам. Тобто, і зараз повноважень в територіальних громад стало більше. І всі питання, які зараз вирішуються, всі вирішуються на місцевому рівні. Після об'єднання Галицинівській громаді вдалося оновити систему освіти. Тут є лінгафони, мультимедійні центри тощо. Якщо до децентралізації бюджет громади складав 129 мільйонів гривень, то зараз 156 мільйонів гривень. Все йде в сукупності. І свій бюджет, і обласний бюджет, і державний бюджет, і гранти. Ми своєю громадою ми спілкуємося з усіма організаціями, і міжнародними, і державними, і обласними, і районними. І від цього ми отримуємо не запозики, а дотації, отримує кошти на розвиток нашої громади. Кожного місяця, кожен день у нас якісь новинки. Ми відкриваємо одну амбулаторію, в цьому місяці будемо відкривати другу амбулаторію. Недавно ми вже війшли в державне будівництво, у нас 5 об'єктів буде державне будівництво. Маємо надію, що в слідуючому році будемо мати красиву, сучасну опорну школу. Нагадаємо, Галицинівська сільська об'єднана територіальна громада утворена 17 серпня 2016 року шляхом об'єднання Галицинівської, Лиманівської, Прибузької та Української сільських рад. До складу громади входять 6 населених пунктів – Галицинова, Лимани, Прибузьке, Українка, Лупарева та Степова долина. Ніна Булах, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв.